донечко. Так, де ж моя книжка? А це що? О, дипломи. Це твої? Угу. Мама, тебе стільки багато дипломів. Навіщо тобі ще навчатись? Ти ж вже доросла. Донечко, в дорослості більш чітко відчуваєш своє призначення та оцінюєш свої можливості. От я з дитинства любила малювати. Та батьки вирішили, що це не серйозно. І влаштували мене через своїх знайомих вчитися зовсім за іншим напрямком. Уявляєш, країна, вчителі вклали в мене багато часу та коштів. А я майже не працювала за фахом. Це нечесно. Зараз я все вирішую сама. І хоча важко мені знову вчитися, але до душі. Навіть вчителі це помічають, схвалюють мої роботи. Я краща учениця. Ось чому важливо з дитинства вчитися чесно, гідно, відповідально, щоб самому відчути своє покликання. Проте ніколи не пізно стати тим, ким хочеш бути. А як же мені зрозуміти свої покликання? Донечко, ти ще маленька, але в тебе теж повинен бути свідомий підхід до навчання. А згодом в старших класах краще відчуєш, що тобі до душі. Тоді я спробую тобі не заважати та буду підтримувати. Я зрозуміла, буду навчатися гідно, чесно і відповідально, щоб в дорослості не помилитися і навчатися по своїй мрії, так, як я захочу. Я люблю тебе!